Трибуни, що пустують, втім, територія все більше стає схожою на величезний стадіон. Йдеться про ковальський локомотив, який називають проєктом року на Волині. Адже у всій області стадіонів такого масштабу досі не було. Тут вже на 80% облаштовано покриття під асфальт та працюють із самим футбольним полем. По самому стадіону розсипати торф, посіяти траву, тут покласти асфальт і покрити поліуретаним покриттям. Врешті тут має бути і футбольне поле розміром 104 на 70, 6 бігових доріжок, сектори для штовхання ядра, легкоатлетичних стрибків, метання диска, молота і списа. Зараз на території також встановлюють дренажну та водовідвідну системи, адже поле тут матиме автоматичний полив. Власне, ще ж в нас буде акумулююча водойма розміром 30 на 60, в яку будуть відходити води, от тут влаштоване водовідведення, туди будуть ці води відходити по одній лінії, а другою лінією вони будуть йти на полив поля. Згодом, кажуть, на стадіоні з'являться і тренажери, електронне табло, а також облаштують освітлення. Зараз діляться місцеві урядники, треба думати вже й над тим, як локомотив експлуатуватимуть. Побудувати це дуже важко, а от утримати його в гарному стані – це ще важче. Тому однозначно тут будуть легкоатлети, однозначно тут будуть проходити футбольні матчі. Маю надію, що нам вдасться в найближчий час, можливо, і створити тут команду майстрів, власне, другу лігу з футболу. Підрядники ж кажуть, головне, аби осінь не підвела з погодою. Адже усі гроші треба освоїти і впоратися з роботами до кінця року. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.